Коли малюк капризами виводить батьків із себе, чомусь вдарити його не вважається непристойним. Але, як показують останні обговорення, погана поведінка школярів теж змушує батьків застосовувати фізичні покарання. Та чому ж ми б'ємо найрідніших людей у світі? Існує два аспекти з цього питання – це морально-етичний і психологічний аспект. Морально-етичний аспект будується на тому, що ми не розуміємо того, що коли ми вдаряємо дитину або б'ємо дитину, ми розуміємо, що вона нам не дасть здачі. До психологічного аспекту можна віднести чотири причини. По-перше, це нездатність батьків впоратися зі своїми емоціями. Коли б'ємо дітей, хочемо, щоб в неї дійшло до дитини. По-третє, що ми не приймаємо її точку зору. Тобто наша єдина точка зору є правильною, а їхня точка зору не є правильною. І під час цієї причини биття дитини ми не можемо миритися з тим, що вона може і розуміє щось по-своєму, і не приймаємо її цю точку зору. І четверта причина, що так потрібно, тому що так робили наші батьки або батьки батьків, тому і це призводить до того, що дитина отримує такі запотиличники, отримує стусани. Зазвичай дітей б'ють батьки, у яких погано розвинене почуття емпатії. Вони забувають про те, що тоді не розвиваються такі відчуття, як жаль і співпереживання у дітей. Тому що у дитини закладаються потім такі почуття, як агресія, злість. І вона може бути скритою агресією, яка потім в майбутньому може вилитися проти них. І скрита агресія, вона ще у дітей, якщо вона не виходить, то вона руйнує дитину зсередини. Під час покарань батьки руйнують волю дитини. Дуже тяжко буде побудувати собі успішну кар'єру. Дуже тяжко їй буде потім стати щасливою і побудувати свою благополучну сім'ю. І оця звичка підкорятися чужій волі дитину доводить до того, що вона попадає потім під дурні впливи якихось груп, угрупувань. Насилля, як метод впливу на поведінку, мало ефективний в наш час. Тому психологи категорично проти та спонукають батьків знаходити інші методи виховання дитини. Не слід забувати, що фізично впливаючи на дитину, ви можете несвідомо її травмувати. Уявимо, що наш головний мозок – це повітряна кулька, в яку налили водичку. І коли ми одним ударом дамо за потиличника цій повітряній кулі, ми побачимо, що ударна хвиля піде на протилежний бік. І там вона вигнеться з протилежного боку. Так відбувається і в головному мозку, що ми на запотиличну частину вдаряємо, і рідина, струс відбувається аж в лобній долі кори головного мозку. І кожного разу, коли ми даємо такий запотиличник, він дає такі неприпустимі мікротравми, які передаються по капілярам до частин головного мозку, до дуже життєвих частин головного мозку, і це потім може привести до травмуючих ситуацій. Для того, щоб якомога менше приводів для покарання вам давала дитина, при вихованні потрібно дотримуватися трьох правил. По-перше, коли вона щось накоїла, вона повинна виправити цю помилку. Наприклад, коли вона когось образила, вона повинна у ображеного попросити вибачення. Коли вона розкидала іграшки, вона повинна їх зібрати. Коли вона, припустимо, відібрала якусь річ у когось, вона повинна її віддати. По-друге, дитина має усвідомлювати, що така ситуація не повинна повторитись. Ми розуміємо, що діти маленькі, і вони все рівно ця ситуація повториться.
Але це не повинно бути як догма, і дитина повинна розуміти, що це погано і що так потрібно уникати таких ситуацій або потрібно їх просто-напросто виправляти. І по-третє, що ту неловкість, яку дитина може відчувати під час того, як її лають, вона повинна піти від неї, ця неловкість, після того, як вона це все виправить. Поставте себе на місце свого чада. Згадайте себе у дитинстві. Як би ви хотіли, щоб з вами вчинили батьки? В нашому житті і так багато жорстокості, тому потрібно давати нашим дітям все саме найкраще. А це наша любов, а це наше піклування, а це наша повага до них.